Вирішив я трохи удосконалити трансмісію свого міні-трактора. Хочу зменшити швидкість його максимально. Тобто я переставлю зірочку на моторі на трошки меншу. Я замітив, що я максимальні швидкості майже не використовую, десь колись дуже рідко. А в принципі так бачу, що для активних знарядь при сільськогосподарських роботах хотілося б мати трошки меншу швидкість. Ну от, в принципі, вирішив таке зараз зробити. Ну, тут, бачите, треба зняти оцю всю обшивку. Тут раз, два, три, чотири. І тут цей п'ять. Зняти оцю кришку, скажімо, а там вже буде видно, що далі. В принципі, передню панель вже зняв. Тепер треба зняти стартер, праву кришку. Ну, походу, і оце мішає, щоб зняти кріплення до троса щеплення. І так само треба зняти першим ділом. Треба кліму зняти з акумулятора. Бо зараз дроти на стартері можуть коротнути. Так, стартер зняв, тут хай висить на дроті. Запалювання теж зняв, хай висить. Зараз будемо далі розбирати. Так, оце кріплення треба зняти. Так, оце привід на щеплення зняв. Треба акуратно, бо тут є шарик, щоб він там не випав, зразу закручу штукенцію назад. Бажано гайку теж не крутити, щоб вже не збити регулювання того щеплення. Ну, тут під'єднав, вже можна відвести на кришку, щоб відсунути. Тепер саму кришку відкручую тут. Ага, тут треба швидко зняти цей шківочок і шестерню стартера, а потім вже кришку. Майже відкрутив ці болти. Тут тільки треба звертати увагу на мітки. Бачите, стоїть мітки. Тут дві рисочки і тут мітка. Оце, щоб запалення було добре виставлено. Тут так і треба витриматися. Якщо немає мітки, то в таких випадках я з маркером там роблю ще якісь мітки свої. Ну, тут є, то все можна назад так само зібрати. Так, зриваємо цю гайку. Там отвертку запхав штопор. Тут не забуваємо, звичайна права різьба. Відкручую наліво. Тут відкрутив. Далі добре тим, хто має зйомника. Ну, я не маю зйомника, то я зняв ту шестерню отак двома ключами. Один сюди запихав, другий сюди. І так витискав. Тільки треба вважати, бо воно вистрілює там, щоб не загубити шайбочку і грабер. В принципі, бачите, вже зняли. Ну і тут, ясне діло, є валу шпонка. Тоже старатися до неї там не чіпати її, щоб вона не випала. От, кришку зняв, знову нагадую, що тут треба не забути, що тут є шарик, щоб він не випав звідти. Ну, якщо він випаде, то зразу буде чути, бо педаль впаде, але потім доведеться знову розбирати. Так, зняв я той шток, витягнув. Так само треба тут вважати, щоб нічого не загубити. Тепер відігнути треба цю контрольну бляшку, тоді можна відкручувати. От, я вже зірвав ту гайку, тепер відкручую. Ну, бачите, ліва різьба, тут треба не забувати. Знімаю гайку і ту бляшку. Ну от, вже поставив нову зірочку. Єдине, що від ланцюга кусок відрізав, бо він був задовгий, зірочка тепер менша. Ну і тепер можна в оберненому порядку то все збирати назад.